час у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Як звучить музика у авторському виконанні та чи завжди повинен бути акомпанемент? Зараз дізнаємося від гостя, яка прийшла до нашої студії. Ірина Фоміна, виконавиця пісень аматорського театру, пісні та поезії. Дуже раді вас бачити, пані Ірино. Тож ви співаєте, ви можете декламувати вірші, і нам сьогодні це продемонструєте, так? Тож ваш театр, скільки вже років він існує, наскільки вам подобається працювати в парі і взагалі як відбувається ваша робота? Добрий день. Театр у нас це зовсім недавно стало називатися. Я пою всю жизнь. И когда в юности начала ходить в туристические походы, естественно, у костра была гитара, мы пели всякие песни, но я не имела понятия, кто автор. И только с возрастом уже, там, в середине жизни, немножко научившись бренчать на гитаре, я стала заниматься этим так достаточно прицельно. А в 2002 году меня познакомили с членами клуба авторской песни города Днепропетровска. Этот клуб существует и поныне, и называется «Бард-арт-клуб», «Алые паруса». У нас много было очень интересных авторов. Одного автора я спою сегодня. Угу. Вот, последние годы мы выступаем в паре с Александром Савиным. Он немножко будет сегодня исполнять роль рояля в кустах, поскольку я играю довольно слабо, я слегка себе аккомпанирую. Мы выступаем на различных площадках. Немножко нам уменьшил количество выступлений локдаун. Ну так, звичайно, всі да. потерпали, і був такий якийсь, можливо, період, коли трошки треба було зупинитися, да. так? А тепер зараз ви знову да. почали активно Последнее співати. Время нам предоставляет любезно свою площадку «Будинок мистецтв». Это бывший кинотеатр «Красногвардеец», который расположен на пересечении проспекта Пушкина и улицы Философской. У нас будет уже третий концерт. Состоится он 16 сентября в 19 часов. И мы приглашаем всех зрителей. Будете співати, будете грати, так? И да. Вже, до речі, ці концерти проходили успішно. Вам сподобалось, як люди приймали вас? Да. Так. Да, ну, да, вже тепер зупинитись неможливо. Тепер ну, співати, хотілося грати. Б, щоб це було. Я, крім авторської пісні, в основному я исполнитель не в основному, а в принципі. Я не пишу ні стихи, ні пісні. Поэтому я тільки исполнитель. І исполнитель, як правило, класичний. Тобто я пою класичні авторські пісні. Це Визбора, Куджава, Городницький, ну і так далі. І наші, які вот, Владимир Ткач, роман, з якого я сьогодні исполню. К сожалению, його вже нету. Каждый год мы проводим вечер памяти Владимира Ткача. Кроме этого, я увлекаюсь лирической поэзией. Поэзии тоже и классической, то есть таких авторов, как Рождественский, Осадов, и современных более таких. Это в основном ироничные лирические стихи. И когда у меня свой концерт личный, у меня такое тоже бывает, это стихотворение-песня. Стихотворение-песня. Я бы такого графика хотела придерживаться, но Александр Савин, он составляет программы концертов, в основном, конечно, что он поет и прекрасно играет. А вы знаете, от, пані Ірино, часто люди спілкуються на концертах, и це якось глядача заставляє трошки залишитись з автором, подумати про те, чим він займається, можливо, асоціювати з його життям якісь пісні, можливо, трошки стати ближчими. Чи часто ви спілкуєтесь так просто з своїми глядачами? Вам це вдається? Да, безусловно, люди підходять після концерту, тому що... Під час. Після концерту то зрозуміло, а під час концерту? А во время концерта особо то і не поговориш, но если речь идет об авторе таком, как Булат Шалович Акуджава, как они, ничего такого. И мы стараемся обычно, вот и Александр старается песни, вот если он написал, а такое тоже есть, он пишет песни, он старается вот предысторию рассказать или там... Тобто ви спілкуєтесь все одно? Да, обязательно. Обов'язково є спілкування з глядачем. Пані Ірино, ви нам спочатку будете декламувати чи заспіваєте? Через раз. Спочатку буде стихотворення. Ну тоді як? Слухаємо? Так? Ну, наверное. Вірші. Я прочту вам стихотворення Ірини Власюк. Це современне, мені воно дуже подобається. Некрасивая или красавица,
В данном случае разницы нет. Каждой женщине хочется нравиться. И в 17, и в 70 лет. Купит шляпку и новое платьице, позабыв про смешное «нельзя». Каждой женщине хочется нравиться. Что же в этом плохого, друзья? Есть проблемы, она с ними справится. Стиснув зубы и сжав кулаки, каждой женщине хочется нравиться. Всем несчастьем своим вопреки победит. Многократно прославится. Сможет все рассудить по уму. Каждой женщине хочется нравиться. Главное, чтобы было кому. Супер. Справді, браво. Такий вірш досить таки, він, знаєте, він ототожнює усі часи, мабуть, так? Але в наш час тут особливо, тому що, ну, жінки вимагають до себе увагу. В основному на концертах сидять жінки, к сожалению. Чоловіки зайняті. Мал їх, ну і, да, так природа розпорядилась, наверное, що к авторській пісні, вот. В клубе нашем, кстати, в основном вот играют мужчины, вот так как бы. Mm-hmm. Но все равно женщин много, и поэтому вот такие стихи воспринимают с удовольствием. Так, ну что, теперь песню? Да, Владимир Ткач, к сожалению, более 10 лет ушел из жизни, достаточно в молодом возрасте. Романс, который я спою, я пела еще при нем. Так, ну что, тоді будем пригадывать и послушаем. Я хотела б тебя угадать и узнать тебя среди сотен лиц. Небом посланная благодать, звонким пением райских птиц. Я хотела б тебя предсказать, когда небо тебя принесет, нашептать, показать, отгадать, ведь астрологи могут все. Я хотела б тебя подстеречь, как охотник засадит дичь, просвистит над тобою картечь, и добычи мне не достичь. Я хотела в силки заманить птицу райскую пением своим, удержать эту тонкую нить невозможно даже двоим. И вообще, существуешь ли ты, мне бы силы свои поберечь. Хорошо, когда наши мечты совпадают с реальностью встреч. Хорошо, когда наши мечты совпадают с реальностью встреч. Браво, браво, пані Ірино. Так, можна трохи запити. Ви знаєте, такі от авторські пісні, вони завжди повинні щось в собі тримати. Щось мати те, як то кажуть, затронути навіть ті частинки людської душі, які десь глибоко і далеко. От коли людина кожного дня йде на роботу, чи займається всякими різними справами, вона не замислюється ні про що. А от є ще якась складова, вона філософська, вона духовна, вона більш така далека, так? З якою кожного дня не зіштовхуєшся. А ось так ми можемо її знайти в собі. Знаєте, в кожній авторській пісні вольно або невольно автор вкладає автопортрет. І от Владимир Ткач, творчество которого наш клуб, от практично всі поють пісні Владимира Ткача. Це у нього кожна пісня була посвящена от определеному чоловіку. Угу. Поэтому оно так и трогает душу, потому что это, ну, не с потолка взято.
Ви ще коли читаєте чи, наприклад, чи співаєте, ви теж вкладаєте ще частинку себе і переживаєте обов'язково, так? І тому на виході вже пісня має і звучання, і вона дійсно не залишить нікого байдужим, тому що тут є ті слова, які стосуються, мабуть, кожного. Так, якщо подумати, про що ця пісня і як вона виконується, то тут все є. Да. Пані Ірино, а де ви вчились співати? Чи це окремо було, чи це вже тоді, коли співали всі разом, то ви теж співали, і так і сталося у вашому житті? У мене пела вся женська частина моєї сім'ї, і бабушка, і мама. Что я пою вообще с детства. В принципе, у меня музыкальное образование есть. Я закончила музыкальную школу, и, соответственно, там было и сольфеджио, и хор, и в школе я пела. Ну, а потом жизнь немножко закрутила там всякие бытовые дела. И вот потом просто меня познакомили в начале 2000-х годов. Немножко я повзрослела, дети повырастали, появилась возможность. Угу. Ну и потом, конечно, я это люблю. Если бы мне это не нравилось, я бы этим не занималась. Звичайно, так. Кожній людині треба займатися тим, що дуже хочеться робити. Дуже. Да. Без чого не можна жити. Пані Ірино, ну що, тепер вірш? Нет, если можно, вот классическое вот стихотворение, я тоже занималась когда-то альпинизмом и туризмом, поэтому песня Юрия Висбора. Будь ласка. Так. Кончилось лето жаркое, Шхельда белым-бела. Осень дождями шаркая, гости ко мне пришла. Снова туманы вижу я, свесились с гор крутых. Осень, девчонка рыжая, ясная, словно ты. Что же ты смотришь пристально, толком я не пойму. Мне словно зимней пристани маяться одному. Тихие зори праздновать, молча встречать рассвет. Наши дороги разные, а перекрестков нет. Ты ведь большая умница, вытри с лица слезу. Горы снегами пудрятся, вот и сидим внизу. Снова дожди тоскливые, а наверху метет. Песни, как версты длинные, парень один поет. Снова дожди тоскливые, а наверху метет. Песни, как версты длинные, парень один. Браво, пані Ірино. Такі пісні, вони, знаєте, заставляють людину не просто пережити події, а іще щось для себе взяти. Ну, йти вперед, наприклад, не зупинятись. Там, чи от вони настільки життєстверджуючі, ви, мабуть, такі підбираєте до свого репертуару. Ну вот у нас часто, ну не часто, конечно, с Александром бывает вот такой вот спор, вот ему, он более так вот, такие вот песни, более философские. Я больше люблю песни, ну, подвижные, житедайные, лирические, да. Но мы находим компромисс, конечно, никуда не деться. Так? Еще я люблю стихи. Ага, так, ну давайте тогда вирш. Вероника Тушнова. А знаешь, все еще будет. Южный ветер еще подует, и листву еще наколдует, и память перелистает, и встретиться нас заставит. А еще меня на рассвете губы твои разбудят. Понимаешь, все еще будет. В сто концов убегают рельсы, самолеты уходят в рейсы, корабли снимаются с якоря. Если б помнили об этом люди, чаще думали бы о чуде, реже бы люди плакали. Счастье что оно? Тоже птица. Упустишь и не поймаешь. А в клетке его томиться тоже ведь не годится. Трудно мне с ним, понимаешь? Я его не запру безжалостно, крыльев не искалечу. Улетаешь? Лети, пожалуйста. Знаешь, как отпразднуем встречу?
Браво. Ну, кожен, мабуть, подумав про щось своє. Але це треба теж пам'ятати. Життя швидко плине. Але залишити для себе найголовніше, найважливіше. Ось таким чином ми можемо, прийшовши на концерт, послухавши пісню, послухати якийсь життєдавній вірш, чи те стверджуючи, що нас вже давно об'єднує, так? Але ми забуваємо, ми кудись поспішаємо, ми постійно щось робимо і залишаємо ось те сокровенне для якогось особливого моменту, можливо, в житті. І так часто нам цього не вистачає. Пані Ірино, а як люди приходять до вас після концерту? От вони вдячні вам? Они подходят, и вот у некоторых людей, вот как-то вот была на концерте женщина из Петербурга, и говорит, я приехала, я такого не видела давно, потому что это такой жанр, который известен в узких кругах, ведь он не особо рекламируется, авторская песня. Вот у нас фестиваль проходит ежегодный с певучей Ветрейло в мае. А так вот вы в городе редко увидите вот такую какую-нибудь афишу. Это в основном сарафанное радио. Ну, мы стараемся, конечно, там выставлять афиши в Фейсбуке как-то так. Но, в принципе, в основном это вот люди, которые этим... Это же поціновувачі. Вони, да. Так, вони ж дуже да. люблять авторскую песню, вони цим живуть. И сами, можливо, теж грають, співають. И такие есть. Mm-hmm. И такие есть. Вот когда у нас было в библиотеке в центральной, вот до локдауна концерты, вот приходили люди одни и те же, которые не только не играли никогда. Mm-hmm. А взагалі от так досягнути от того, що ви вмієте, грати, співати авторські пісні, це багато треба часу для того, щоб все це пропрацювати? Чи не обов'язково? Треба просто знайти однодумців, прийти і з ними почати співати і грати? Ну, как в любом деле. Просто так вот сесть возле костра или на кухне, мягко говоря, может любой. Это не имеет значения. Но если вы выходите на сцену, ну, понятно, что людям хочется видеть подготовленное, более качественное. Поэтому, конечно, мы репетируем, мы стараемся, чтобы продукт на выходе имел вид нормальный. Угу. Учим слова. Вот мне очень непонятно, когда люди стоят у микрофона и читают стихи с телефона. Вот для меня, ну, лично для меня это нонсенс. А вы все помните, так? Абсолютно. Ну, а бывает, если десь что-то забыли, бывают такие выпадки? Чи ні? Ну, мы же живые люди, ну, всяко может быть. Ну, тем более инструмент в руках, может потянуться струна, человеку нужно его подтянуть. Обывателю это, наверное, не совсем понятно. Ну, что-то бывает, всяко бывает. А вы дуже хвилюєтесь перед концертом? Ну, по-разному. Заспокоїте себе якось? В смысле, что вы имеете? Ну, я маю на увазі, що ви собі, може, якісь настанови говорите, чи так виходите і вже на сцені заспокоюєтесь? Ні, ну, нормальне, звісно, состояние, обязательно человек, ну, в більшій чи меншій степені волнується, це нормально. Ну, такого, звісно, тремора нет, ну, как бы, угу. Ми ж виходимо к людям нормальним, нічого. На стадіонах мені не приходилось виступати, поэтому не Пані могу Ірино, сказати. А хотілося ще послухати вашу пісню, хоча б одну, звичайно, але час нашої програми вже завершено. І я знаю, що ви підготували, у вас три пісні було для нас. Співаємо ще? Так, я думаю, що ми вже наступного разу послухаємо вашу пісню. Дуже приємно було чути і пісні, і вірші у вашому виконанні. Ви маєте всередині щось таке особливе, так, з яким люди хочуть знову і знову зустрічатись, хочуть це чути. Я вам дуже дякую, що ви з ранку в понеділок, ну, можна сказати так, що в обід, і зараз такий день перший тижня, хочеться почати його позитивно, хочеться слухати пісні, хочеться заряджатись. От ви якраз зарядили усіх нас на позитив, на добрі справи, на те, щоб цей тиждень пройшов дуже вдало. Дякуємо вам і зустрінемось за декілька хвилин. Спасибо.